Добрий день, Людмила Олександрівна. Ми знаємо, що у найближчий час буде проводитися аукціон з продажу будівель комунальної власності Слов'янського, щоб могли розповісти про це, що розказати. Це для наших глядачів, яку більшість складають підприємці, бізнес нашого міста. Відбудеться 16 березня 2021 року відбудеться аукціон з продажу об'єктів нерухомості. Об'єкти нерухомості – це будуть ці об'єкти розташовані по вулиці Хальзунова, 1. Це колишній профілакторій. Статус у нього профілакторії знятий. І другий об'єкт по Світлодарській, 60. Це теж колишній дитсадок. Ці об'єкти знаходяться не в дуже задовільному стані. От. І в тому минулому році ми розпочали процедуру щодо продажу цих об'єктів. Ну, загальна площа цих об'єктів, я можу сказати, Хальзунова 1 – це нежитлова будівля, 2726,1 квадратних метрів. Так. І це двоповерхова, триповерхова будівля? Це триповерхова будівля, так. Балансоутримувачем є цього об'єкту відділ освіти. Ну, що ще я можу сказати? По іншій будівлі, що можна? Інша будівля, колишній дитсадок, це по Світлодарській, 60, угу. А це його юридична адреса. Він в минулому році, там пожежа, тому він в незадовільному стані. Помимо цього, там ще біля цієї будівлі є ще пральня. От, сама нежитлова будівля 194,5 квадратних метра і плюс пральня 21,5 квадратних метрів. Гаразд. Це для бізнесу, для приватних інвесторів можна буде так. А як, куди звертатися і як реєструватися для того, щоб прийняти участь у цих торгах? Треба зареєструватися на електронній площадці Прозора продажі. Тобто вже 16 березня це 16 відбудеться. Березня, а час, коли відбудеться цей аукціон, буде додатково повідомлено на електронній торговій площадці. Так. Гаразд. Чи є якісь обмеження там, чи можливо там для бізнесу, для будь-яких, тобто підприємець може там прийняти участь? Так, це можливо так. Обмеження тільки може бути одне, а він не має бути банкрутом. Ага, зрозуміло. І це перевіряється додатково, так? Для того, щоб він надає документи відповідні. Ага, гаразд. І щодо результату, коли будуть відомі ці результати? Ну, тут же ж така процедура. У нас він, якщо перший етап відбудеться, то буде 16 березня, то будуть відомі вже переможці. Так. Так, і там будуть зазначатися ті, хто запропонує більше, так? Так, стартова ціна цього об'єкта. От, якщо ми візьмемо по Світлодарській, от, то його стартова ціна 305 800 гривень. А якщо не відбудеться аукціон, то він через 35 днів буде повторно оголошено аукціон, але вже з зниженням цієї ціни. Інший об'єкт у нас, це по Хальзунова 1, його стартова ціна 2 мільйона 943 тисячі 300 гривень. І теж та ж сама процедура. Це стартова ціна, а якщо не відбудеться перший аукціон, то відбудеться в другому аукціоні, вже теж через 35 діб, вже буде шляхом зниження цієї. Гаразд. Скажіть, будь ласка, куди йдуть кошти від продажу цих? Місцевий бюджет. Місцевий до Слов'янська, так? Так. Ну, гаразд, можливо, це буде цікаво почути нашим підприємцям, бізнесменам, які, можливо, будуть зацікавлені у придбанні цих будівель. А ми будемо дивитися і за цим слідкувати. Дякуємо вам за коментар.